Добрий день! Рай для птахів та їх любителів, але гад для ненависників попуг. Не можу сказати, що я велика їх прихильниця, але мені сподобався день серед пернатих. Сюди бажано ходити удвох, щоб було кому птахів з голови діставати. Тут дуже багато різних видів, у тому числі і рідкісні. Гарне місце для того, щоб визначитися, якого попугу краще завести. Адже вони відрізняються не тільки зовнішнім виглядом, але й характером. Особливо тут я повністю це усвідомила. До речі, тут є кімната з котячими лемурами, але їх треба бронювати заздалегідь. Це місце я усім раджу відвідати. Я навіть про нього зробила відео, де розповіла усе більш детально, а також розповіла про види папуг, які тут є. Місце зветься Папугарнія.